Село Артемовка, що горить? Дубовиківська громада, центр пожежної безпеки, диспетчер приймає виклик. На закинутій фермі горить стерня. Пожежна команда терміново виїжджає. І так вже протягом 3 років, відколи у Дубовиківській громаді з'явилася власна пожежна команда. 10 місцевих добровольців чи не щоденно стають у стрій. Один з таких – Петро Антипов, будівельник за фахом та рятівник у душі. Так, мені подобається. Воно моє. Працював камінчиком, не моє. Керувальник автомобіля моє. А хто як не ми? От тільки крім нас нікого, ніхто не піде, ніхто. Це треба розуміти, це професія така, ти йшов осознательно. Без досвіду, але з великим бажанням працювати, команду набрали швидко. Робота важка і фізично, і психологічно. Адже саме ці люди мають першими взятися приборкувати вогонь. У нас дуже багато виїздів. Було таке, що в один рік було 67 виїздів, в цьому році вже 46 виїздів. Дома машини, комбайни, особливо в жнивах. Та найсерйозніші випробування прийшли з війною 24 серпня 2022 року. Команда першою прибула на пожежу, що сталося після влучання російської ракети у пасажирський потяг на станції Чаплине. Тоді загинуло 25 людей, серед них 2 дітей, а пожежна команда пліч-опліч із ДСНСниками ліквідовувала наслідки вибуху. Ми як їхали, переїжджали, перед нас Ланос Сірий їхав, в'їхали біженці, люди ж із Донецька. Вони їхали спереді нас десь метрів 15 від нас. На цілька раз прийшов перельот, який попав, машина згоріла, люди теж, дошка тільки жива там осталася. Зразу був перельот, а потім вже якраз і попало в Ланус. Зразу почали ми тушити Ланусе, потім ще один перельот. Автоматично, не думаючи, зразу в рукава. Оце ви бачите тут в Польщі, де ми завітали до їхніх пожежних станцій. Місцева пожежна команда тут була ще за радянських часів. Потім на виклики приїздила бригада із району. Але на очікування витрачався дорогоцінний час, говорить Дубовиківський сільський голова. За часів децентралізації громада взяла участь у європейській програмі впровадження добровільних пожежних команд, на прикладі Польщі, і нині має свою. 4 офіційні рятувальники, інші – на добровільних засадах. При кожному виклику дуже переживаємо. Кожного разу говорю їм: хлопці, будьте обережніші. Вони гарячі хлопці, вони хочуть все зробити швидко, тому що вони розуміють, що сьогодні в тій будівлі може бути людина, може бути дитина. І вони стараються все зробити для того, щоб спасти життя людей. Дубовиківські пожежні пройшли навчання в ДСНС, отримали спецпосвідчення. Відтоді працюють на рівні із професійними рятувальниками. Нещодавно переїхали у власне приміщення. І до кінця року мають отримати ще один пожежний автомобіль. Допомога від японських партнерів. Виклик в Артемовку, заброшений бивший свинарник. Зразу спланіруємо, ззаді вже хлопці сидять, готуються, що хто буде брати руку. Їхня робота повна ризиків, але, кажуть, амулетів не тримають. Є лише братня підтримка. І це те, що тримає їх разом, попри гроші та небезпеку. Бо вогняне братство найміцніше у світі. Це наша життя. От. І ми цим ще й спасемо якусь життя, там, чи той же самий тваринки. Люди – це в першу чергу. І, як кажуть, сухих нам рукавів. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.